Хлопці, хто розкаже, де ви взяли цього собаку? Це Скорик. Васильник не вдома, він лежав. Він охраняв дом, походу хазяїва випили. Василя, так, такий собаку. Я зв'язок шукав. Ми його достали, покормили, він до нас прибився. Зараз мами їздить, виконує бойові завдання. Тепер вже давно, а як? Я зв'язок, на зв'язку.